Славутич Арена в Запоріжжі, де зараз відбудеться матч між Луганською Зорею та київським Динамо. Третій тур української прем'єр-ліги в порівнянні з попереднім сезоном справді ось такого десь нам не вистачало. Але давайте швиденько до складів команд. Розпочнемо із київського Динамо. Георгій Бущан у воротах, номер перший. Лінія захисту 94-й Томаш Кінджора, 25-й Ілля Забарний, 34-й Олександр Сирота. Ліворуч захистський 16-й Віталій Миколенко, вище 5-й Сергій Сидорчук з капітанською пов'язкою, 10-ка Микола Шапаренко, 29-й Віталій Буяльський, на флангах 15-й Віктор Циганков та 11-й Жерсон Родрігес. І в нападі склад Луганської Зорі, тут набагато менше змін у порівнянні з попереднім матчем. У воротах 30-й Микита Шевченко з капітанською пов'язкою, 2 центрбеки, це 15-й Віталій Вернедуб, 32-й Максим Імереков. На флангах оборони 45-й Денис Фаворов та 10-й Дмитро Хомчиновський. У центрі поля Єгор Назарина, 29-й та Владислав Кочергін, 7-й. На флангах 28-й Артем Громов, 68-й Крістіан вперше з'являється у стартовому складі. І спонсор показу Energy рухає країну вперед. У нас доволі спокійний старт поєдинку. Звісно, що від матчу Зоря-Динамо завжди чекаєш вогонь, завжди чекаєш велику кількість забитих м'ячів. Були на цьому стадіоні справжні божевільні поєдинки, і 4-4 закінчувалися матчі. Є що згадати. Зараз Гармаш на газоні. Перша ось така пауза у нашому матчі. Шапаренко віддавав передачу. Гармаш постійно шукає якесь слабке місце. То пресингував Імерекова, зараз Віталію м'яча. Те, що протягом фактично усього тренувального збору постійно говорив Мірча Луческу, те, що він вимагав від своєї команди. Зараз Гармаш, удар! Дальній кут пробиває Гармаш. Ось це вже момент. Це перша така хороша нагода для київського клубу. Мірча Луческу справді вимагає контролю від команди. Контролю проти хороших суперників. Якщо подивитися на збори, там були різноманітні результати. Непоганий рівень опозиції, і навіть проти таких команд, скажімо, як Атлетік Більбао, Динамо був більший відсоток володіння, який доволі швидко пропустив два м'ячі, і Динамо фактично на цьому вже гру десь завершило. Потім говорив після поєдинку Мількара, що не зовсім правильно футболісти діяли, десь розслабили якось забиті м'ячі, з іншого боку це вже особливо на результат ніяк не вплинуло. Київської команди ось така відповідь прийшла, не дуже небезпечна. Родрігес. Є зона перед ним. Жерсон Родрігес у штрафному майданчику. Родрігес пробиває. Його удар заблоковано. Лише кутовий. Лише тому, що ситуація справді була дуже небезпечною. Давайте поглянемо, що все розпочалося. Загубив Денис Фаворов свого опонента Родрігеса. Потім вже почав нас доганяти, але з'явилася можливість Родрігеса пришвидшитися. Був вільний прохід. І Бущан показує, що потрібно такі моменти реалізовувати. Міг стати автором гольової передачі Георгій Бущан. Подача, удар! І Динамо знову забиває після стандартного положення, після кутового, як і у матчі з Вересом. Відзначається Олександр Сиротан. Ось вам і стандарти київського Динамо. Розповідали в команді, що коли Мірчо Луческу прийшов до Динамо, навів ось таку статистику, що кияни дуже рідко забивають з кутових. Фактично один м'яч на 100 кутових, плюс-мінус така статистика, якщо вірити словам футболістів, звісно. Зараз ситуація просто кардинально міняється. Знову ж таки, в другому матчі поспіль Динамо забиває після кутового. В матчі проти Вереса в аналогічному стилі відзначився Денис Попов. Інший центральний оборонець. Просто ідентичний м'яч. Загубили Сироту. Багато було претензій до того, як в обороні грає Верес, особливо на стандартах. Битися за м'яч на власній половині поля. Поштовх в спину. Микола Шапаренко одразу не погодився із Абдулою, але зрештою вибачається перед суперником, тому що розуміє контакт, дотик був, і цього достатньо призначити порушення правил. Зараз буде позиційна атака. Сидорчук. Сергій Сидорчук. Згадується останній матч ось тут у Запоріжжі. Зараз непогана пристрілка від Жерсона Родрігеса. Чимало дальніх ударів у нього було у матчі проти Вереса, але всі невлучні.
зараз принаймні хороший удар для статистики. А Сергій Сидорчук впорався. Поки що Крістіан непомітний, цей бразилець, якому сьогодні довірив місце у старті Віктор Скрипник. Віталій Бояльський на газоні опинився, стандартне положення для його команди. Забрав м'яч Буяльський, Громов по Динамо. У 18-му році ще перейшов до Луганської Зорі, але ось так основним гравцем залізно стати не зумів. Зараз хороша передача пішла якраз на Гармаша, трішки швидко це не вистачило, занадто сильний пас, але класно відкривався Денис Гармаш, і сам Бог волів добре грати головою, вигравати всю позицію. Крістіан Родрігес проти нього, Родрігес у швидкості не поступається, який підкат від Джерсона. Все в межах правил. Крістіан – це один з новачків луганської команди. Крістіан Фагундес, який грає на позиції правого вінгера, може зіграти і ліворуч, або під нападником, але зрештою природня позиція якраз таки на правому фланзі, де він і сьогодні знаходиться. Центр поля. Лахяр. Тільки на Лахяр приймає м'яч, намагається витискати його подалі від штрафного майданчика. Кочергін віддає передачу! Який момент у луганської команди! Крістіан був на ударній позиції. Просто ногу підставити. Звісно, що це звучить так просто. Ну, тобі заважає суперник, коли ти буквально на 30 сантиметрів не встигаєш. Ну, ось ідеальний пас, здавалося, від Кочергіна. Ідеальний за своїм задумом. Можливо, виконання десь трішечки підвело Кочергіна. З іншого боку, якби Крістіан більше працює ногами, фактично розпочинає атаки своєї команди. І Мареков жорстко влетів. За габаритами, звісно, він має велику перевагу над Віталієм Буяльським. Віталій на газоні опинився, відлетів просто від свого суперника. Ще й руками Імерекова підштовхував Буяльського. Найсмішніше, що показував, що нічого не було. Звісно, у нас є повтор. За полі боротьби завжди здається, що ти правила не порушуєш, але реальність часто зовсім інша. Хомчиновський високо ногу підняв. Родрігес вирвався у штрафний майданчик. Який небезпечний підкат. Який ризикований підкат був від Віталія Вернедуба. Дуже небезпечно полетів центральний оборонець луганської команди. Міг підіграти Родрігес і заробити пенальті. ВАР сьогодні на матчі не працює. Так, звісно, що багато часу на футбольному полі провів він загалом. Це лише перший матч у стартовому складі. Фрагментарно, доволі цікавий гравець. Зараз передачу віддає на Шакаба. Боротьба за м'яч, Сидорчук головою грає і фактично міг гольову зараз передачу віддати Сидорчук на Артема Громова, який завжди в матчах проти Динамо дуже заряджений. М'яч за межі футбольного поля не виходить. Ось так, дуже невдало Сидорчук. Трошки губиш ситуацію, але Динамо все обійшлося. Гармаш на Буяльського. Ох, нічого собі удар від Віталія Буяльського. Ось таке рішення, усміхається Віталій. Цікава, смілива спроба від нього. А це вже техніка Джерсона Родрігеса, який впіймав кураж. Гравець національної збірної Люксембурга. Тут класно Фаворова обійшов. Фаворов до останнього пішов, доволі небезпечний підкат. Що подобається у грі на фланг Віктора Циганкова. Віктор пішов у центральну зону. Цікаво, міняються позиціями гравці Динамо. Родрігес віддає передачу на Кінджору. Попрацював до останнього Дмитро Хомчиновський. Куражиться вже Родрігес. Іде у нього гра, проходять усі фінти. Але тут з передачею хотів уже надто тонко зіграти. Чи буде контратака? Є швидкі футболісти, потрібно протягнути м'яч. Пас пішов на Крістіана. Крістіан не зумів прокинути м'яч повз Віталія Буяльського. На стандартах Буяльський опускається трішки нижче, не найвищий гравець, тому десь логічно, що він може стримувати атаку. Розганяє атаку своєї команди, пішов уже відкритий футбол у нас. І падіння, Гармаш правила порушує. Повтор цього епізоду. Громов
набрав уже швидкість. Гармаш десь відчував, що не встигає, почав руками собі допомагати. Другий у цьому матчі. Довга передача вперед. Шахап чіпляється з порушенням правил. І якраз таки це фол в атаці. Подобається Лахяру у першому таймі, а от Шахаба не зовсім гра пішла. Поки що йому важко зачепитися. Дуже часто перебуває він в оточенні одразу двох центральних оборонців, які зараз забарний вів боротьбу із Шахабом. Другий Максим Імереков. Праворуч у захисті 45-й Денис Фаворов. Ліворуч 10-й Дмитро Комчиновський. У центрі поля 29-й Єгор Назарина. 7-й Владислав Кочергін. На флангах атаки 28-й Артем Громов. 68-й Крістіан. І два нападники сьогодні виставляє Віктор Скрипник. Бразилець увірвався у штрафний майданчик і здавалося, що ось так ззаду м'яч забирав Шапаренко. Миколенко завдає удару, ще був рикошет. Але рикошет не на користь київського «Динамо». Повтор епізоду. Крістіан нібито бразилець, але в деякі моменти трішки не вистачає йому цієї техніки. Так, ззаду забирав м'яч Шапаренко, але ось так елегантно. Зачепив м'яч, можливо, і відчув дотик Крістіана, але швидше всього, що це м'яч, ви вже почули. Кінжора. Кінжора віддає на Віталія Буяльського. Зараз порушення правил було, ось тут уже змушений був Абдула зреагувати на підказку арбітра на лінії. Повтор епізоду. По ногам ззаду трішки зачепив. Лютий крик від голкіпера. Подача у штрафний майданчик. Шевченко виходить з воріт, дістається йому. Шевченко зараз аж вболівальників перекричав, яких сьогодні немало на Славутич арені. До останнього пішов Гармаш, руку вперед виставляв. Сам знайшов голкіпера у цій ситуації, ніякого порушення правил збитник. Після переможного матчу з Мігельцем визначав, що високий пресник їм дуже допоміг. Але зараз суперник іншого калібру, рукою, по-моєму, трішки допомагав собі Віталій Вернедуб, але арбітр на це не реагує. Можливо, якраз такий Гармаш хотів відчути цей дотик і трішки підіграв у цій ситуації. У нас є повтор. На відміну від рефері, працював руками Вернедуб і, в принципі, певно, ось така позитивна тенденція в діях арбітра простежується. Дає він грати і одній, і іншій команді. Нападіння Крістіана не просвистів. Зараз теж не дав свисток, коли нібито Вернедуб міг правило порушити, а все вже Гармаш, напевно, за свої зайві розмови. За дуже довгий язик отримує жовту картку і продовжує спілкуватися. Чесно кажучи, інколи дуже важко зрозуміти поведінку Гармаша, не лише мені, а його партнерам по команді. В бій нову свіжу кров, тому що справді є з кого вибирати. На лаві запасних підбір «Динамо», дай Боже. Паворо перериває контратаку «Динамо». Абдула дає свисток. Ще одна зупинка у нашому матчі. Кличе когось до себе і дістає ще один гірчичник. Назарина. Жовту картку теж отримує. Вирішив Анатолій Абдула показати обом командам, що потрібно трішки спокійніше діяти, менше правила порушувати. Тут Назарина збори провів. Є невтомний Олександр Караваєв, який частину своїх найкращих років провів саме у складі луганської команди. Тут він став, напевно, що футболістом, про якого ми дізналися і знаємо. Тут він виріс з капітанською пов'язкою, скільки має. Знову Валахяр на межі штрафного майданчика віддає передачу. Є ось така цікава риса Валахяра. Часто гравці групи атаки намагаються увірватися у штрафний майданчик, там створити небезпеку. Лахер навпаки вилітає з м'ячем із штрафного майданчика. Шапаренко тим часом жовту картку теж отримав. Шахап, як красиво розібрався, удар від Шахаба і Бущан на місці. Все спокійно показує голкіпер «Динамо».
усім своїм виглядом, що навіть ніби ось удар не помітив. Удар Шахаба, можливо, то не зовсім вийшов, прямісінько по центру. Голкіпер мав спокійно забирати м'яч, але як обіграв Шахаб опонентів, ось це вже зовсім інша історія. Ще одна жовта картка. Не Гармашу, тому що у нього гірчичник є. Віталій Вернедуб. Таке відчуття, що Абдулла знайшов у перерві останнього за рахунок самовіддачі, яка часто перетворюється у подібну кількість порушень правил. Динамо вдвічі менше фолів. Зараз ще один фол. Жорсткий фол від Фаворова. Жовта картка має бути швидше всього. І напевно, що не так, як за цей фол, як за розмови, як за ось цю агресію Фаворова до рефері на лінії. Давайте ще раз дивитися. Постелився той момент, коли і у м'яч зіграв, і ноги суперника перевірив. Вийшло, що Миколенко фактично наступив на ногу Фаворова. Поспілкувавшись із Луческо, освіжити фланги. Динамо, удар! Кочергін, це ж його моменти. Це його шанси, його позиція. Кочергін три м'ячі Інгульцю відвантажив. Оформив хитрик і зараз був дуже близький, аби продовжити матчі із забитими для себе м'ячами. Один з кращих, такого не було. І ось швидкість Олександра Караваєва, який свіжий, з'явився у нас на заміну. Караваєв у стартовому майданчику хитнув суперника. Олександр Караваєв віддає передачу під удар. Віталій Миколенко потягнув Шевченко цей удар і рукою! Рукою зіграв гравець луганської команди. Це був Максим Імереков. Жовта картка саме для нього. Не сперечається Імереков. Відмахнувся рукою, але він сам розуміє прекрасно, яку частину тіла м'яч зачепив. І ось вам заміни Динамо. І ось вам довга лава запасних. Віталій Буяльський в такому елегантному підкаті вже летів, доторкнувся до м'яча, а м'яч у свою чергу зачепив руку центрального оборонця Луганська. Депена проти Шевченка. Пробиває Карлос Депена, Шевченко потягнув! Микита Шевченко, нічого собі! Інтрига жива, інтрига в нашому матчі не помирає. Фаворов полетів в атаку, Зоря може спробувати зрівняти рахунок. Шахаб, Шахаб розкатав Сидорчука, пробиває з дуже далекої відстані. Поспішив Шахаб. Напевно, десь окрилений успіхом своєї команди, що врятував Зорю капітан Микита Шевченко, який, здавалося, у першому таймі в кількох моментах, коли грав ногами, десь хвилювався, тому що були неточні передачі. Ось тут перед ударом з позначки показали Шевченко і здавалося, що він впевнений у собі. Небагато бачимо ударів обох команд. Загалом стандартне положення. Зараз ще один удар. Кочергін правою пробиває вище воріт. М'яч полетів. Ось такий універсальний футболіст. І лівою може пробити і правою без будь-яких проблем. Шукає свій момент Владислав Кочергін. Йому дають бити в другому таймі. Коли футболісти були і в одній, і в іншій команді, таких гравців багато. Зараз Кочергін знову підбирає м'яч, чи це буде пенальті? Так, на позначку вказує Анатолій Абдулла. 100% пенальті. Так само, як і в моменті з Зорею, коли рукою зіграв Імереков. Зараз не рука, зараз ігровий епізод. Сидорчук може довго сперечатися. Полетів він у підкаті і суперника зачепив. Пролетів повз м'яч Сергій Сидорчук. І що тут говорити? Є така риса Сидорчука, він намагається завжди доводити свою правоту. Ще одна дуель, ще один пенальті. Розганяється Фаворов, удар! Не забиває Фаворов, нічого собі! Що ж це за матч, що це за божевілля? Два пенальті. Нуль забитих м'ячів з пенальті. Ох і матч. Георгій Бущан радіє, зараз допомагає йому стійка воріт. Але теж потрібно змусити суперника направити м'яч туди. Подача. Хомчиновський на іншому фланзі. Дмитро Хомчиновський.
Підлаштовує собі м'яч під подачу. Бучан виходить, грає кулаками. Там боротьба за м'яч. Змішалися і свої, і чужі. Теж здавалося, що вгадав одразу кут Бучан. Зробив ось рух. Нібито, що буде стрибати праворуч. Поворот таке відчуття, що бив, знав, куди буде бити, не гадав, не стежив за голкіпером, за його рухами, але намагався пробити під стійку. Вийшло прямісінько в стійку. Емоції Віктора Скрипника діаметральні. Тимчик кинув м'яч за бокову лінію. Буяльський жорстко. Віталій Вернедуб зустрічає його. У Віталія Вернедуба є жовта картка. І йому про це не потрібно забувати. Звісно, не той момент, який тягне на ще один гірчичник, але може Віталій Вернедуб ось так догратися. Подібним жорстким футболом зрозуміло, що зараз Максим. Депена на Віталія Миколенко. Той прискорюється, може віддати тонку передачу. Робить пас на Віталія Буяльського. Буяльський! 2-0! Динамо! Відзначається, якщо не з пенальті, то з гри забиває Віталій Буяльський. Просто божевільна радість від нього. Підлетів до Сідні Клея. Розуміє Динамо, наскільки важливий цей м'яч. Подивіться, як же ж видихнула команда після того, як забив Віталій Буяльський. І зовсім інші емоції у Хомчиновського. Зря могла зачепитися сьогодні за очки. Максимально інтригуючий футбол. Віталій Буяльський відзначається. Віталій Буяльський, який через пошкодження пролетів повз Євро, але був дуже важливим у попередньому сезоні. Тут Депена. Попрацював з м'ячем, віддав передачу. Здавалося, що мають уже Миколенка ось тут зустріти, але Лавро Цвек довго думав, довго робив ці кроки вперед. Віталій Миколенко доволі комфортно віддав передачу на Віталія Буяльського. Буяльському достатньо двох дотиків, аби прийняти, пробити. І пробити приціль. Ну, дуже сильний удар, але дистанція така, що особливих шансів у Шевченка не так-то й багато було. Звісно, міг дотягнутися Шевченко, але не бив сильно Буяльський, бив грамотно. Точно у цій ситуації. Кулач. Корпус поставив. Біхі Мерекова. У плані швидкості Кулач матиме перевагу. Віддає передачу Караваю. Олександр Караваю. Штрафну майданчику. Караваєв завдає удару. Перевіряє свого екс-партнера. Микиту Шевченко. Шевченко на місці. Закривав ближній кут. Міг віддавати і передачу. Олександр Караваєв піднімав голову, але зрештою вирішив пробити. Можливо, понадіявся, що буде читати у цьому епізоді. Микиту продовжується атака. Зараз незрозуміло, у кого буде м'яч. Зоря поки що не може на землю опустити. І опускається на землю не м'яч, а Громов. Опускається через допомогу Олександра Тимчика, який жорстко корпус поставив в спину, ось так підштовхнув Громова, ще й, по-моєму, ногою. Кабаєв вийшов на заміну і, чесно кажучи, не найкращий свій матч поки що проводить Владислав. Вміє ситуацію загострювати, може обіграти, пробити, дати ось ту потрібну агресію. Зараз вона дуже потрібна для луганської команди. Кочергін проводить матч на рівні. Доворіт не так-то й близько. Назарина пробиває і все контролює абсолютно Георгій Бущан. Олександр Гладкий, нападник із величезним досвідом, який читає подібні ситуації. Але зараз ситуацію то прочитав не до кінця, щоправда. Бущан. Усміхається Бущан. Жовту картку отримує за те, що дуже довго вводив м'яч. Не вводить. Кабаєв. Кабаєв обігрує Сидорчука, ще проходить повз двох суперників. Таку коробочку взяли зараз Кабаєва. Ще одне стандартне положення. Схожа дистанція. Зона, з якою пробував не так давно Єгор Назарин. Зараз швидше всього, напевно, забере м'яч Віталій Вернедуб для потужного удару. Вернедуб біля м'яча розбігається для потужного удару. Віталій Вернедуб не прошив стінку. Але зберіг м'яч для своєї команди. І Назарини, і Вернедуба удари особливо то не вийшли. Шевченко. Довга передача вперед. Передача на Караваєва. Вони вже грають не в одній команді. Шевченко мав би це запам'ятати. Карлос Депена у штрафному майданчику. Депена. Шевченко рятує. Ще один удар. Кулач. Влітає м'яч не у ворота, а вилітає він за межі футбольного поля. Для Кулача хороший момент. І що все почалося.
Передача Шевченка. Знову ж таки, якщо руками сьогодні Шевченко грає майже безпомилково. І пенальті взяв далеко. І Єврокубки будуть розпочинатися для цієї команди. Раунд плей-офф. Заря зіграє проти Рапіда або Анортосіса. Швидше всього, що проти першої команди. Тому що Рапід у першому матчі переміг з рахунком 3-0. Тому теж десь потрошку має Скрипник думати не лише про внутрішні змагання. Кочергін віддає цього разу передачу. Голосу! Забиває! Котре. Ось цікавий новачок луганської команди. Ринок Оусу. Ганець у третьому матчі поспіль покидає футбольне поле із забитими м'ячами. Перший так забив за молодіжку, але яка різниця? Давайте ще раз дивитися. Кочергін не бив. Віддав дуже тонку передачу. Оусу прочитав ситуацію, розташувався між двома оборонцями і таки відправив м'яч у сітку воріт Динамо. Якби трішечки раніше зробив це Оусу, яка ж інтрига у нас була б наприкінці матчу. Які емоції ще довелося пережити. Поміж ніг відправляє м'яч Бущану. Ось так. Бущан, який нібито сьогодні намагався ловити все, що летіло в бік його воріт. Не так то й багато було цих ударів. Справді небезпечних, але зараз Оусу пробив не сильно, але дуже хитро. Завершується наш поєдинок. Зоря нав'язувала інтригу до останнього. Сирота 18-та хвилина, Буяльський 80-та, Раймонд Оусу на 94-й. Зоря билася до останнього. Два незабитих пенальті від Карлоса Депене, Дениса Фаворова. Просто божевільний поєдинок, в якому вам прекрасного настрою, який нам дарує футбол. І на завершення ще трішки статистики. 15 ударів у Зорі, 12 у Динамо. Ось такий футбол, друзі, нам потрібен. Динамо перемагає, здобуває другу перемогу поспіль, продовжує свою боротьбу за чемпіонство.